Універсальний актор, який був однаково переконливим в героїчних і комедійних амплуа. Противник виходить на Волгу справа і пробирається к ній слева. Значить, Царицын може оказатися відрізаним від центральної Росії. Ви це хотіли сказати? Фу ти, Господи! Чуть було всю обідню не испортило. Ну як це без предупреждення? А? Безобразие! Хто тут у вас главний? Головний Дід Мороз Великої країни та лауреат Сталінської премії. Здравствуй, Іван, вдовий син. Здравствуй, Дід Мороз. Сьогодні згадуємо про народного артиста Олександра Хвилю. Традиція прикрашати ялинку на Різдво внаслідок антирелігійної політики в Радянському Союзі підпала під заборону. Це сталося після Першої світової війни. У класика пролетарської революції поета Дем'яна Бідного є навіть вірш, що агітує проти буржуазного, попівського і антирадянського пережитку. «Вылитый сказочный Дед Мороз, с елкой под мышкой саночки вез, санки с ребенком годочка в пяти, советского тут ничего не найти». Збереглися навіть плакати, які висміювали давній різдвяний звичай. Однак після революції 17-го року заборону на ялинку зняли. В неї з'явилися впливові покровителі серед політиків в особі вождя світового пролетаріату, який полюбляв влаштовувати так звані ленінські ялинки, і серед його соратників-письменників. Люди радянського покоління пам'ятають оповідання Бунч-Бруєвича «На йолки в школі» зі знаменитої збірки «Ленін і діти». Після смерті Леніна традицію знову заборонили і навіть призначили кримінальну відповідальність для незгодних. Остаточно реабілітував ялинку Сталін у 1935 році, а з нею і Діда Мороза. Самому ж Діду Морозу на той час виповнилося 30 років. Він жив у Харкові і працював актором у театрі імені Шевченка. Актора звали Олександр Хвиля. Він народився у невеличкому селі Олександро-Шультино Костянтинівського району Донецької області 15 червня 1905 року. Закінчивши драматичну студію, актор розпочав свій шлях у театрі імені Заньковецької, а потім потрапив до знаменитої трупи Харківського, столичного на той час театру «Березіль». Саме тут, під керівництвом Леся Курбаса, Хвиля формувався як театральний актор. У Харкові написані головні сторінки його театральної біографії. Неперевершеним був Олександр Хвиля у спектаклі «Гроза» за Островським у ролі Кудряша. Побачивши цю виставу Харківського театру, народний артист СРСР Олексій Дикий сказав: «Такі кудряші народжуються на сцені раз на 100 років». Вершиною акторського успіху в театрі вважається головна роль у спектаклі «Богдан Хмельницький». Критики і навіть колеги дивувались, як простому хлопцеві з Донецького села вдавалося відтворити складну палітру внутрішніх переживань монументальної особистості великого гетьмана. Сам актор в інтерв'ю газеті «Радянська культура» запоруку власного успіху пояснював словами Чехова: «Страждання слід виражати так, як вони виражаються в житті. Не руками, не ногами, а тонким поглядом. Не жестикуляцією, а грацією». Фактурний і талановитий, Хвиля користувався попитом не лише у знакових театральних режисерів. В 1932 році на актора звернув увагу Олександр Петрович Довженко, який саме розпочинав зйомки свого першого звукового фільму «Іван». Зараз я працюю над сценарієм повним самих радісних і самих щасливих надій. Картина стала кінодебютом для Хвилі, який зіграв військового оратора. Сьогодні ми завершили свої трудові маневри. Переможцем у маневрах вийшов той, хто краще володів бойовою апаратурою. Той, у кого краще виміті ноги і правильно в суті онучі. Переміг політично свідомий, у кого всі деталі технічної поведінки було ураховано і здійснено весело.
Довженко високо оцінить майстерність актора і довірить йому роль у ще одному знаковому фільмі. Образ партизана Савки Трояна у фільмі «Щорс» принесе Олександру Леопольдовичу вже справжню популярність. За задумом, Савка мусив мати своєрідний сміх. Довженко просив Хвилю шукати свій власний сміх, який стане ключем до розкриття образу. І порадив звернути увагу на картину Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Вдивляючись в усміхнені обличчя запорожців, Хвиля звернув увагу на козака в червоному жупані. Саме так мусить сміятися Троян, вирішив Хвиля. Довженко погодився. Закріпляй, це і буде найголовнішим для нашого Савки. Пам'ятаю. А в городі пам'ятайте тих охвицериків. Ох, зарахнули були. Ну, я вже пам'ятаю Гороню. А про вараху то пам'ятати було? Годі, годі. Всіх споминатимеш, коньяку не хвачу. Про варах. Після виходу картини у 1939 році реальні щорсівці сприйматимуть Хвилю за свого побратима, хоча ця роль від початку і до кінця була вигадана Довженком. А ще фільм «Щорс» високо оцінить людина, яка реабілітувала новорічну ялинку – Йосип Вісаріонович. Ти чого, Суткін син, мене? Страмиш перед робочим класом. Хто тебе учив по гетьманським покоям їздити верхи? Злізай. Батько, може вдома побив? Злізай, кажу тобі, Селюк. Уже. На, запий. Муляка. Не забарилася і головна роль у кіно. 1942 рік. Війна. Київська кіностудія перебуває в евакуації в Ашгабаді. Леонід Луков знімає патріотичну картину Олександр Пархоменко. Слушай сюда, Вася. Тут хитрость нужна. Вот кавалерию, артиллерию, 4-й полк мы перебросим и закроем прорыв. Ну да, а здесь как же? Здесь? Ну сюда они не сунутся. Тут пробовали, знают, тут крепки. Вот бить будут сюда, в самое больное место. Правильно? Правильно. Правильно. Эту переброску может сделать только один человек. Я. Фактура Олександра Хвилі настільки відповідає образу героя громадянської війни, що вдова Пархоменка, переглянувши фільм, зі сльозами на очах вимовила, зовсім як Сашенька. Ну, хлопці, гайда в ворота. Наблюдайте за мною, когда свисну, бей їх по головам. Только ж мою умієте отличить. Есть! Точка! Фільм вийшов на екрани, коли фашисти підступали до Сталінграду. Фронтовики засипали Хвилю листами. Підводники Північного флоту, зокрема, писали: «Товаришу Хвиля, щойно подивилися Пархоменка. Фільм змусив згадати про рідну домівку, про землю, за яку б'ємося. Тепер кожну торпеду в бою будемо посилати ворогу з привітом від пархомівців». Ви що, хочете, щоб горіли наші хати українські? Хочете, щоб голод вас мучив? Хочете гори трупом? Смерть старикам своим и голодные стоны замученных ваших детей! Хотите реки крови, море слез? А если хотите, тогда поднимайте знамя анархии! Не узнали вы в этом знамени немецкого лыха, немецкого стервятника не узнали! Не увидели меня в знамя смерти! Здавалося, що творче життя актора Олександра Хвилі на рідній українській землі складалося якнайкраще. Однак варто йому було зайняти провідне положення в театрі, як від колег посипалися доноси. Мовляв, Хвиля грає на сцені щирих українців, хоча сам має іншу національність. Формально підстави для таких закидів були. Справжнє прізвище Олександра Леопольдовича – Бресем. Воно має шведське походження. Хвиля ніколи не відмовлявся від свого коріння. Відчувши до себе підвищений інтерес з боку НКВС, актор використав першу ліпшу нагоду, щоб залишити Україну від гріха подалі. Так він опинився у Москві. А чого ви переїхав? Ну, буває, значить, ви знаєте, як з Олександром Петровичем Довженком.
Я з ним був в прекрасних стосунках просто. Працював у нього, я не знаю, за все там був у нього. Ну ось, на картині поеми про море. Ну, він просто мріяв повернутися в Україну. І це не Москва його не відпускала. Тут місцеві не хотіли його тут. Він був значно більшою постаттю, ніж вони. Вони поряд з ними були пігмеями. В Україні, на жаль, майже не залишилося людей, які зустрічалися з Олександром Хвилею в житті. Відомий український режисер Олександр Муратов – один з небагатьох. Йому пощастило знімати самобутнього актора в одному зі своїх фільмів. В останній частині трилогії «Стара фортеця» Олександр Хвиля грав майстра Науменка. Діло це, Василь Миронович, хитре, інженерне. А у мене образування яке. Опит, звісно, є, і немалий. До одного опыта тут маловато. Вот уж пятый год бьюсь, а толку никакого. Уволили б меня от этого дела. Что, неужели не интересно? Да интересно-то интересно. Только совестно народные денежки зря переводить. Такая драматичная роль по-своему. Цікава, справді цікава роль. Я и там кое-дещо дописал, и я его затвердил. Иван Федорович, ничего я не могу добиться от этого индюка. Любой подсобник кумекает больше, чем он. Ну что же это за главный инженер, когда над ним пацаны смеются? В чем он действительно спец, так это по винноводочным. Эх, горе-горе. Сам его в тресте выпросил. Думал, дипломированный, со стажем. То он этот диплом украл. Все может быть, Василий Гаврилович. Вот. Знакомься, твое новое начальство. Василь Манжура. Переводите меня назад, к печи. А что такое? Что случилось? Устал я. Уже годы не те. То алкоголика надо мной поставили, то вот... Что? Что то? Извините, Иван Федорович, у меня внук таких лет. Але мої друзі на Мосфільмі, коли вони почули про це, сказали, ти що, божевільний, береш Хвилю, я кажу, він прекрасний актор. Та справа не в тому, він бадяга. Я кажу, що таке бадяга? Бадяга – це коли актор, чи немає значення, актор, освітлювач, чи хто там працює в групі, то там обов'язково щось трапляється погане, якісь неприємності починаються. Режисер спочатку не зважав на метафізичні страхи своїх колег, пов'язані з особою Хвилі. Однак під час зйомок трапилося кілька випадків, які змусили Муратова повірити у таємницю акторської долі. Перше, що трапилось, це він прийшов весь блідий на зйомку, він йшов з готелю прорізною вулицею, і там трапилась та відома дуже всім киянам трагедія, коли самоскид їхав вниз значить, цією вулицею, до Хрещатику, в бік Хрещатику. І в нього відмовили гальма. Він врізався в протилежний бік, де метро. Це трагедія була. Тільки людей там загинуло, померло. Ось. Ну, я так трошки так щось згадав про ці слова, які мені казали. Другий, загадковий і небезпечний епізод стався під час зйомок сцени у ливарному цеху. От тут і працювати будемо. І раптом я чую, що стає дуже тепло. Я подивився, а у вагранці така маленька дірочка, зовсім маленька, і з неї витікає чавун потихеньку. Я почав виштовхувати всіх. Оператор у мене 100 з чимось кілограмів, я його ледве викинув. Сам вискочив останнім з цього закутка, а камеру, Хвиля, як це не дивно, ну в нього був такий крюк такий, ну за сюжетом там. І він їм витягнув, у цех витягнув цю щілину камеру. Вона зберіглась, матеріал зберігся. Я вже тоді думаю, що ж це таке справді з Хвилею пов'язано. Зйомки фільму «Місто біля моря» відбувалися на Подолі, на заводі порційних автоматів. Натурні декорації були змонтовані на пагорбі. А внизу стоїть, ми його дуже поважали, автомобіль там був, якийсь «Чайку». І раптом я бачу, він біжить з ним і розмахує руками, отак ось, розмахує руками і кричить «А-а-а-а!». Я подумав, що це такий жарт, що це такий, знаєте, крик
радості, що останній зйомочний день. Виявилось, що він там десь зачепився підбором, помчав вниз і врізався в цю машину, розбив собі голову і все-таки. Я зрозумів, що така правда. Може, справді є люди, які притягують до себе такі неприємності. Здравствуйте. Здравствуйте. Пожалуйста. Где это? Вот здесь. Когда это произошло? Полчаса назад. Вот какие дела. Проте ланцюжок неприємностей жодним чином не позначився на професійних якостях Олександра Леопольдовича Хвилі. Він незмінно залишався винахідливим і пластичним актором, кожен образ якого запам'ятовується. Прийшов в чужую хату і розпоряджається, як вдома. Ви провозите його по-добру, по-здорову. Постав його свата віддихнути. Це полезний чоловік. Побольше такого народу і Вінниця наша славно би пішла. Ви проводите. Нет, сват, так нельзя. Если бы он еще не сел на лавку, тогда можно было бы выпроводить. А раз он сел, то нельзя. Беду накличешь. Він каже, для мене головна проблема вивчити текст. Ну, коли він вивчав текст, то деякий час він що... Ми навіть на день відклали зйомки. Бо він входив в образ. І ви знаєте, я дивна річ. Коли він почав зніматися, то він вже розмовляв, як цей майстер Науменко, а не як Олександр Леопольдович Хвиля. Він почав по-іншому розмовляти. Тобто він перевтілився навіть і в побуті, в такому реальному житті. Тобто дуже серйозно підходив. Ну, є люди такі, які просто, яким просто Господь Бог призначив бути артистом. Це дуже важлива річ, бо ніяка професія талант не може замінити. Він дуже обдарована людина був. Ох, була мені наука біля берега Дніпра. Упіймалась риба щука, мабуть, метра півтора. От такі були діла, мабуть, метра півтора. Про акторський талант перевтілення Олександра Хвилі із захопленням згадував і знаменитий радянський кінокаскар Олександр Роу. З першого знімального дня він ходить в ігровому костюмі. Під час зйомок картини «Майська ніч» на Полтавщині поблизу Сорочинців актор гуляв по селі у гримі. З ним охоче розмовляли старики, сприймаючи його як односельця. В ньому бачили свого рідного. І ще одна цікава деталь. З часів Гоголя на Україні все змінилося. Лишилася тільки велика кількість собак, які терпіти не можуть чужих. Ми це відчули на собі, а ось Хвилю собаки чомусь не чіпали, розповідав режисер. Ніхто нічого не знає, як властю моєї і всіх мирян дається повеління. І зловіть цей же міг цього розбойника, а он ім образом і всіх, кого найдете на вулиці, і привез на розправу ко мне. Помилуй, пан голова. Увидел бы, какие хари, убей Бог нас и родили, и крестили. Не видали таких мерзких рож. Вы что, не хотите слушаться? Пан голова. Вы верно держите их руку? Пан голова. Чтобы он расшибил? Помилуй, пан голова. Помилуй, пан голова. Вы будете разбой. Помилуй, пан голова. Бегите, птицею, чтоб я вас... Олександр Роу зніме актора у цілій низці своїх казкових кіноісторій. Він вважатиме Хвилю своїм однодумцем, який завжди тонко відчуває роль, не перетискає, дає простір уяві усім, хто працює з ним на майданчику. Сколько будет 2 + 2? 3. Правильно. А 5 + 1? 3. Правильно. Ты, голубчик, троекратный болван, голубчик. Совершенно правильно, ваше величество. У вечорах на хуторі поблизу Диканьки Олександр Леопольдович створить колоритний образ козака Чуба. Ты это же кум! А ты ж думал, кто?
Что, славную я над вами выкинул штуку, а? А вы, небось, хотели меня съесть вместо свинины, а? Постойте же. Я вас порадую, в мешке лежит еще что-то. Кум. Ага, если не кабан, то, наверное, поросенок или иная живность. А це вже кадри з казки «Вогонь, вода і мідні труби», де Хвиля яскраво і ексцентрично зіграв плішивого слугу Кощія Безсмертного. Королівство кривих дзеркал, Варвара краса, довга коса, золоті роги. І знову Роу вводить Олександра Хвилю на головні і другорядні ролі, щоб зробити казку живою і правдивою. Зрештою, в 1964 році казка стане невід'ємною частиною життя Олександра Хвилі назавжди. На екрани Радянського Союзу виходить картина «Морозко». Фільм стає популярним серед дітей і дорослих по всій країні, і навіть за її межами. Наприклад, у Чехії і Словакії його досі охоче транслюють по телебаченню напередодні Нового року. Там з'явився навіть сорт морозива, який назвали на честь фільму. Олександр Хвиля зіграв головну роль – доброго чарівника Діда Мороза. В лісу родилась ёлочка, в лісу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Зимой и летом стройная, зеленая была. Метель ей пела песенку. Спи, елочка, бай-бай. Мороз снежком укутывал. Смотри, не замерзай. Актору настільки повірили, що запропонували стати, так би мовити, офіційним радянським Дідом Морозом. Невдовзі після виходу картини Олександр Леопольдович стає незмінним головним героєм усіх кремлівських ялинок. Дорогі друзі! Дід Морозовський отряд благополучно приземлився і рад поздравити вас з наступившим новим юбілейним 1967 годом. Пусть этот год для всех вас будет самым счастливым. Очі дітлахів сяяли радістю, коли з'являвся величезний, увесь засніжений дідуган, що вітав усіх гучним басом. Олександр Леонтійович узявся за справу з ентузіазмом. Він отримував масу листів від своїх маленьких друзів і часто засиджувався допізна, намагаючись нікого не обділити відповіддю. Спеціально для нього пошили розкішний костюм. Гонорар кремлівського діда складав 24 рублі за один ранок. Новий автомобіль на той час можна було купити за 3 тисячі. До речі, саме Хвиля став хрещеним батьком Снігуроньки. До цього Дід Мороз з'являвся на сцені без онуки. Вимогу актора задовольнили, і відтоді у казкового дідуся з'явилася чарівна помічниця. На посту всесоюзного Діда Мороза Олександр Леопольдович прослужив 15 років. Через зайнятість у передноворічні дні актор був змушений відмовлятися від багатьох кінопроєктів. В результаті його просто перестали запрошувати. Зігравши до 1964 року понад 70 ролей, після «Морозка» Хвиля відзначився лише кількома роботами у казках і двома епізодичними ролями – Ферапонта у «Братах Карамазових» Івана Пир'єва та метрдотеля в «Діамантовій руці». Добрий вечір, Борис Сергійович. Я заказав Феді діч. Очень прошу вас. По-моему, вам пора освежиться. Женя, слушай, пора освежиться. Роки брали своє, і невдовзі місце Олександра Хвилі на новорічних ранках у Кремлі займе його дублер –
Роман Філіпов, відомий за фільмами «Діамантова рука» та «Джентльмени удачі». Вже на схилі життя універсальний актор зізнався колегам, що завжди мріяв зіграти гоголівського Тараса Бульбу. Він знав на пам'ять монологи героя і буквально марив цим образом. Дружина Івана Пир'єва, Марина Ладиніна, неодноразово чула, як Хвиля читає Гоголя, називала актора справжнім українським козаком і щиро хотіла, щоб Олександр Леопольдович зіграв Бульбу на екрані. Однак цю роль актор не встиг записати до свого активу. Олександр Хвиля пішов з життя 17 жовтня 1976 року.